Тут на кордоні України з Євросоюзом в черзі стоїть приблизно 20 машин. При нормальному перебігу вони мають пройти КПП приблизно за 2-2,5 години. Натомість ситуація по той бік кордону абсолютно протилежна. В черзі там стоїть машин на кілька десятків кілометрів. На Закарпатті на в'їзд машин із Європи працює два КПП. З боку Угорщини – це Захонь, Чоп. Від Словаччини – Убля, Малий Березний. Черги, нема краю, ні кінця. Люди вже стоять по 3-4 доби. Без води, без їжі, без нормальних санітарних умов. Закарпатці купують євробляхи переважно в сусідів. У Словаччині, Чехії та Угорщині. Через нульове розмитнення ажіотаж чималий. Навіть попри те, що ціна у європейців зростає. Якщо у перші дні автомобільного безвізу машину можна було придбати за 1500 євро, тепер вартість підскочила приблизно на третину. Але це українців не стримує. Десь я там бачила маленька дитина, ну може до 1.5 роки. І вагітна жінка спереді також бачила вагітну. Ось так усі стоять. Кілька днів у черзі і нарешті Україна. Переночувавши 2-3 доби на кордоні, опиняєшся в Україні. Але машина ще залишається європейською. Аби вона стала українською, треба завершити процес розмитнення та зареєструватися. І тут знову треба бути готовими до черг. Експерти, митниця, сервісні центри. Пробуємо зайняти електронну чергу в сервісному центрі. За день тут обслуговують 30-50 клієнтів. Номер 29 – це означає, що з цим номером реально прийти і зареєструвати автомобіль сьогодні. Цей чоловік уже завершив процес розмитнення. Підраховуємо разом 2000 євро за все. Скажіть, скільки ви це зайняло у вас часу, аби переїхати і зареєструватися? О, я раніше приїжджав. Ну, скільки на кордоні стояло? Добу. А тут теж? Тож доба? Ні, зранку до вечора. Цілий день, да? Ну так. Юрій – підприємець та водій зі стажем. Каже, нинішній ажіотаж природній, адже за кілька днів, ймовірно, знову доведеться платити чимале мито. Утім, очікує, що президент не підпише проголосований парламентом закон. З першого числа, напевно, нічого не станеться, тому що всі добре розуміють, що під кордонами дуже багато автомобілів. Зараз йде робота над тим, щоб якось трошки затягнути в часі, до певного періоду, хто купив транспортний засіб, напевно, щоб все-таки люди зуміли завести ці транспортні засоби, бо якби людина, якщо там запланувала, що там в неї автомобіль має вийти там 2-3 тисячі доларів, то він має вийти 2-3 тисячі доларів. Хай там як, до 1 липня черги з автомобілів, які ввозяться на розмитнення, на кордоні точно нікуди не зникнуть. Транспортні засоби, які ввозяться під розмитнення, вони займають окрему чергу. Це не створює дискомфорту чи якихось черг, не створює для громадян, які просто перетинають кордон в якості туристів, чи у своїх справах, так? От. Ну, тому, в принципі, це трошки полегшує перетин кордон з іншою метою, ніж з метою ввезення транспортного засобу. Минулого разу, коли в Україні запровадили пільгове розмитнення і українці не встигали перетнути кордон, до визначеної дати вони кидали куплені машини просто на території іншої держави і далі вже європейці думали, як їх утилізувати. Водії не виключають, нині ситуація може повторитися. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.